Кримське питання. Яке місце історії і культура Криму і кримських татар посідає в історії України? Що знають мешканці материкової частини України про півострів? І як знайомство з кримсько-татарською культурою і історією впливає на українське суспільство? Все це обговоримо у програмі «Кримське питання» найближчими хвилинами. Вітаю, з вами Олександр Янковський. Ви слухаєте радіо Крим Реалії на 648 АМ, програму «Кримське питання». Також нагадаю, що ми доступні в інтернеті, на сайті Крим Реалії, на Фейсбук і Ютуб сторінках Крим Реалії, а також за телефоном 8 800 10 06 926, якщо ви телефонуєте з Криму. Якщо з материка для вас інший номер телефону 044 490 2905. Телефонуйте до нас у прямий ефір з понеділка по п'ятницю о 8 ранку, о 1 годині дня і о 6 годині вечора. В інший час залишайте ваші повідомлення на нашому автовідповідачі 8 800 10 06 926. Крим Реалії. Вся інформація про Крим та для кримчан на нашому сайті. Підписуйся на Крим Реалії в соціальних мережах. Це програма «Кримське питання». З вами Олександр Янковський. Слухайте нас на 648 АМ на території майже всієї України. Сьогодні поговоримо про, вибачте, на території всієї, очевидно, на території всього Криму. А оскільки Крим – це Україна, то сьогодні ми поговоримо, власне, про Крим. І про Крим у такому широкому розумінні, про те, як Крим впливає загалом на українське суспільство. Як історія Криму, культура Криму, чи відома вона загалом українцям? І якщо її популяризувати, якщо розповісти українцям, яким, так, добре розповісти, так, цікаво розповісти, як все це вплине на українське суспільство, ну і, власне, на процеси, які відбуваються зараз в тимчасово окупованому Криму. Цього року, у 2021 року, стартував проект «Шлях», він називається українською, або «Йол» кримсько-татарською. І оцей проект, який був підтриманий Українським культурним фондом, він має призвести до переосмислення місця і ролі Криму і кримських татар в історії України. Про це під час презентації цього проекту розповів виконавчий директор Українського культурного фонду Владислав Берковський. Далі пряма мова. До сьогоднішнього дня можна говорити про те, що історія Криму в загальному українському історичному дискурсі, власне, в тій канві історичній, яка є, її практично не було. Її не було видно ані на рівні історичних досліджень, ані на рівні музейних збірок, компактних класичних збірок, ані на рівні великих етнографічних досліджень. Якось так трапилося, що у нас є Крим, але історії Криму, історії кримських татар її не існувало. Більш того, у нас існувала якась така такий дивний ідеологічний покруч про те, що власне кримські татари – це лихо і кримські татари – це Крим. Але історія показує про те, що кримські татари упродовж багатьох століть жили на території України поруч з нами. Нікуди вони не дівалися. Це такі самі, які ми, українці, вони є українцями, да? Просто кримської татарської національності, але вони такі самі українці, як і ми всі. Це частина України, це частина української історії. Для мене насправді дуже є позитивним і знаковим, власне, поява цього проекту. Якщо врахувати, що Український культурний фонд – це є державний інвестор, тобто це установа, організація, яка інвестує кошти, не роздає, а інвестує кошти в тривалі, в знакові проекти, які націлені на тривалість, на те, що вони принесуть змістовний, ідеологічний, сенсовний, смисловий прибуток державі Україна і українському народу, то, власне, поява цього шляху не могла не отримати підтримку зі сторони Українського культурного фонду, тому що цей проект націлений на тривалість. Він несе за собою насправді суттєві зміни і суттєві наслідки. І мені надзвичайно приємно, що власне цей проект з'явився, і я дуже сподіваюся на те, що після нього будуть гарні наслідки, і ці наслідки призведуть до переосмислення історії, до переосмислення місця і ролі кримських татар в історії України і місця і ролі самого Криму в історії України. Це сказав
виконавчий директор Українського культурного фонду Владислав Берковський під час презентації цього проєкту, про який ми сьогодні говоримо, «Шлях» або кримсько-татарської «Йол». Ця презентація відбулася влітку, а зараз вже проєкт реалізується, вже є перші підсумки. І, власне, пан Берковський сказав дуже цікаву річ щодо усвідомлення. Напевно, ми не одразу, коли народжуємося на цей світ, усвідомлюємо приналежними себе, свою приналежність до тієї чи іншої спільноти. Для цього потрібно виховання, культура, зрештою, історія і самоусвідомлення, а хто ти є. І, власне, от про таке самоусвідомлення і про усвідомлення того, що культура є дуже важливим для суспільства на будь-якому етапі його життя, говорить головна особа, можна так сказати, цього проєкту. Це Рустем Скибін, дуже відомий кримський митець, який є і керівником цього проєкту «Шлях» або «Йол». Для меня возвращение в Крым в 90-е годы было таким переломным моментом, когда я начал осознавать и понимать, и задавать себе вопросы, почему я такой, почему я крымский татарин. И тогда, оказавшись уже в Крыму, в поселке, в окружении крымских татар, в окружении культуры, традиций, с которыми я начал знакомиться, я пришел к тому, что есть некая формула, из которой мы формируемся, и состоит народ. Эта формула состоит из 5 таких элементов. Это культура в виде традиций, преемственности, архитектуры. Это отношение к внешнему миру, это земля, вода, горы, все, что тебя окружает. Это отношение к внутреннему миру, это религия, это философия. И это физическое тело, это медицина, здоровье. И благодаря тому, что мы оказались на родной земле, все это начало собираться. И наша культура, наш народ начал расти и формироваться, можно сказать, заново. И данный проект – это первый уникальный проект и первая такая возможность объединить уже это все на профессиональном уровне со специалистами, с деятелями культуры, историками, этнографами. Все в целое, музыканты. И показать нашу культуру, наши традиции во всех ее гранях. Также в проекте мы хотим рассказать об нашей государственности, о взаимоотношениях Украины и Крыма, об украинцах и крымских татар, развенчать все те мифы, которые были сформированы на протяжении последних 200 лет. И наше незнание друг друга, незнание нашей культуры, о том, кто мы есть, нас не сближает, а только отдаляет. Зараз ви чули слова Рустема Скибіна, керівника проєкту «Шлях Йол», який підтриманий Українським культурним фондом. Ну, власне, ми сьогодні поговоримо про цей проєкт. Що знають українці про кримських татар, про історію цього народу, чи вважають вони це частиною української історії, і що можуть зробити люди мистецтва, люди культури для того, щоб українці більше знали про кримських татар. Ми до цієї розмови запросили українського мистецтвознавця, співкоординаторку проєкту «Шлях Йол» Світлану Ляховець. Пані Ляховець, вітаю вас. Доброго дня. Хотілося б дізнатися від вас, а от коли ви особисто вперше дізналися щось про кримських татар у своєму житті? Коли я приїхала до Криму, мабуть, що мені було 17-18 років, і я тоді побачила кримських татар, будинки їхні, і на базарі, грубо кажучи, я їх побачила. І перше враження, яке я почула про них, було від місцевих росіян, про те, що тут понаїхали, забирають у нас землю. Ну, таке було дуже зухвале і негативне, вкрай негативне відношення. І в мене це викликало якесь нерозуміння і дисонанс, бо насправді скажу щиро, що мінарети, мечеті на кримському ландшафті мені виглядали дуже природньо, і мені ще тоді стало цікаво знати більше, хто ж такі кримські татари. Тому я тут.
Ага, зрозуміло. Тобто є особиста історія. Скажіть, будь ласка, може у вас є результати дослідження? Перед тим, як ми, власне, поговоримо про ваш проєкт, а що українці загалом знають про кримських татар і чи вважають вони історію Криму своєю історією? Так, ми проводили дослідження при підготовці заявки на Український культурний фонд, і виявилося, зараз після Революції Гідності більше все-таки знань серед українців про кримських татар, зокрема серед культурної спільноти українців. І є інтерес і запит дізнатися кримсько-татарську культуру. Але якщо ми вийдемо на вулицю і почнемо запитувати перехожих, то звісно, що люди десь чули, знають, що є кримські татари і не більше того. Тому такі проекти, як наш, вони надзвичайно потрібні для того, щоб знайомити з кримсько-татарською культурою, бо Крим більше сприймають як місце відпочинку влітку українці. Ну так, я насправді дуже часто стикався з такою, ну це можна так назвати споживацькою, да, точкою зору, що от там море тепле там і так далі. Да? І мало хто замислювався з українців, особливо до 2014 року, над тим, а що там живуть люди, да? А що сталося з тими людьми, а чому не було тих людей, не жили в тих кримсько-татарських будинках, власне, кримські татари, а куди поділися ті люди, а як вони потім поверталися? На вашу думку, чи отака відверта розповідь, а може якісь інші заходи, до чого все це призведе? Тобто, яка фінальна мета, ну і зокрема вашого проєкту, і іншого проєктів, розповідати про історію кримських татар і про історію Криму? Крим є невід'ємною частиною України. Якщо ми подивимося в історію, в глибину, то ми побачимо, що українці і кримські татари мали і добросусідські відносини, і які в глибину часу. І про це більше нам розкаже Гульнара, наша колега-історикиня. Але незнання своєї історії, вона дає, як, знаєте, лагуна, вільний простір, в який можна заповнити чим завгодно, і в тому числі радянськими міфами, які досі існують. І якраз донесення інформації про кримських татар, розуміння, хто ці люди, їхньої культури, що вона наскільки близька до української, насправді, хоча б вона зовсім інша на перший погляд, вона, мабуть, що зніме якесь упереджене ставлення. Ви упередження ставлення до кримчан, до жителів Криму чи до спільної історії? До спільної історії, до тої історії, яку нам нав'язували з радянського часу, коли кримські татари були депортовані, і нам розповідали зовсім їх як васалів Туреччини, а не як самодостатній народ. І ми би хотіли ці міфи трохи розвінчати, але більше всього все-таки познайомити з кримсько-татарською культурою, тому як ми, наприклад, вже більше знаємо там культуру гуцулів, чи Полісся, чи навіть Донецького краю, ми її глибше вивчаємо, а культуру Криму, вона для нас менш знайома саме історична її частина. Ага, так. Я нагадаю нашим слухачам і глядачам, з нами на зв'язку, на скайп-зв'язку для тих, хто дивиться нас в Ютубі і Фейсбуці, Світлана Ляховець, співкоординаторка проєкту «Шлях» або «ЙОЛ», це кримсько-татарською. І ми сьогодні говоримо, власне, про цей проєкт, який покликаний познайомити жителів материкової насамперед частини України, а може і не тільки материкової України, а може і, власне, і в самому Криму. Хтось зацікавить ваш проєкт, власне, розповість про історію кримських татар, власне, з історією кримських татар, з культурою кримських татар і зруйнувати ті міфи, які побудують, власне, вони є розповсюдженими. Але давайте так, яким чином, як може все ж таки, якщо можна трохи детальніше, що це за проєкт, яким чином ви залучаєте людей, мистецтво, історії, все це синтезуєте, я не знаю, пробуєте зробити з цього такий якийсь продукт, щоб досягнути своєї мети? В нас буде 7 великих ініціатив, реалізується. В кожній із цих ініціатив, це як окремі проекти, створюються ті чи інші культурні продукти. І, наприклад, у нас відбувся арт-караван «Чумацький шлях». Ми проїхали від Києва до пропускного пункту Каланчак по маршруту Чумацького шляху, провели фестивалі, які об'єднували українську і кримсько-татарську культуру для місцевих громад за участі місцевих влади і активістів.
встановили пам'ятні знаки, присвячені чумацькому шляху, і тим самим люди підходять. Наприклад, у нас був один із учасників арт-каравану Асан, який має мережу ресторанів у Києві, і він поїхав з нами, він готував каву на джезві, і плюс він взяв з собою іще і предмети, які про кримсько-татарські для кави, да, для цього кавового ритуалу. І люди стояли в черзі, з кавою пригощали безкоштовно, і вони розглядали його як кримського татарина, як він готує цю каву. Він з ними спілкувався, він розповідав їм про ті речі, які були представлені на столі. І вони так от спокійно вивчали цю культуру. І через такі дуже прості кроки ми зближаємо українців і кримських татар, тому що ми всі разом живемо в Україні, це наша спільна батьківщина, ми маємо краще один одного знати. Також зараз буде записаний багато музики, альбом кримсько-татарських пісень народних у супроводі симфонічного оркестру, будуть записані колискові кримсько-татарські, вони вже записуються. І мелодика мови, звучання мови, ми теж її не так часто чуємо щодня, і ми сподіваємося, що через мелодію, через пісню люди будуть теж знайомитися з кримсько-татарською культурою. А це насправді цікаво. А далі як буде розповсюджуватися ця музика? Бо зараз і українську музику, я в сенсі україномовну музику, да, так, тобто її можна почути на радіостанціях, але от я вже не пригадаю, коли востаннє бачив просто в продажу там диски якісь, да, там з музикою. А як це буде розповсюджуватися? От ті пісні, які записуються в рамках вашого проєкту? Так, в нас вже проєкт реалізується за підтримки Українського культурного фонду і, до речі, програма ініційована ще Українським культурним фондом, Кримським домом і Українським інститутом. І організація «Ельчібер» під керівництвом Рустема Скибіна виграла і реалізує даний проєкт. Тож в нас передбачено самою програмою вільний доступ до всіх продуктів. Тобто вони будуть розміщені на Ютубі, на інших там iCloud і інших програмах, де розміщується музика. І кожен бажаючий зможе її прослухати. Після того, коли вона буде створена, презентована, вона буде вільно доступна. Також ми, до речі, робимо великий виставковий проєкт в Кримському домі. І він у нас буде про державність, історію, освіту, релігію кримських татар, про культуру загалом кримських татар. І ми робимо там створюємо для цієї виставки велику колекцію житкового мистецтва кримсько-татарського. Тобто якихось предметів, які були вони були в обігу, да, так би мовити. Так, там багато вишивки, кераміки, чеканки, народні костюми кримсько-татарські. Це все буде передано Кримському дому на балансі, представлено безкоштовно, доступно для всіх бажаючих. Всі можуть прийти подивитися цю колекцію. Більше того, ми її плануємо описати за музейними стандартами. І потім зараз ініційовано будівництво в музеї Пирогова «Просто неба» в Києві. Це музей народної архітектури і побуту. Будівництво кримсько-татарської садиби, якої досі там не існувало. В чому парадокс? Донецької і кримсько-татарської садиби там не було. От вам і якась містика. І зараз її будуть будувати, і ця колекція буде потім передана в цей музей. Тож ми ще й фактично формуємо державну колекцію кримсько-татарського мистецтва. Так, це було насправді дивно. Там був якийсь будинок, і він і є у Пирогову, цей будинок кримських переселенців, так званий, він так називається, здається, да? Там з Старого Криму, такий але це будинок, який був побудований, я так розумію, там 50-ті, 60-ті, може 70-ті роки. Він такий, відчувається, що це така соціалістична будова, але з іншого боку, в тому самому Пирогово там є дуже цікавий будинок. Я спочатку подумав, що це кримсько-татарський. А це будинок з півдня України, здається, з Миколаївської області. Бо архітектура і, власне, не тільки самого будинку, а, власне, і оздоблення всього двору, да, воно таке саме, як я бачив там багато разів там у Судаку, да, або там в Алушті, або таке інше. І, можливо, це говорить також про взаємопроникнення культури різних народів, що і тривалий час жили, може, багато століть на тих самих територіях.
Так, звісно. Ми не могли бути такими ворогами, як нам розповідали в школі, тому що ми формувалися на цій землі, ми були сусідами. І про це теж хочеться говорити, так. Я нагадаю, Світлана Ляховець, співкоординаторка проєкту «Шлях» або «ЙОЛ», який підтриманий Українським культурним фондом. І сьогодні ми говоримо про цей проєкт. Я також бачив, що в рамках цього проєкту є створення, в Херсоні, наприклад, так, створення якихось таких великих... Це мурали називаються, да? Коли митці розписують великі стіни або якісь поверхні. Це проект, в який теж задіяний Рустем Скибін, і він саме зараз знаходиться в Херсоні. В них цей час відкриття проекту, про який ви говорите, це Артполе. І це наші добрі друзі, і вони також роблять проект, присвячений Криму. І навіть ми будемо презентуватись в Кримському домі разом, у них буде окрема зала. Це все про культуру Криму, але то інший проект. Зрозуміло, да. Добре, щодо, власне, я подивився на ваші презентації, ви говорили, що у вас буде таких основних 7 напрямків, да, вашого проекту. Як все це довго, як все це триває? Оскільки дуже часто так буває, що проєктна діяльність, вона має там початок, кілька місяців діяльності, і після того кінець, все написали звіти. Як буде існувати ваш проєкт? В нашому фокусі нашого проекту є створення продуктів, а не написання звітів. І мені дуже імпонують слова пана Берковського про те, що це інвестиція в культуру і ініціювання продуктів в довготривалій перспективі. Тож проект триває всього 4 місяці, але це не означає, що ми зупинимося чи кудись подінеться Скибін і всі діячі, які задіяні в проект, так, і плани творити далі. Але ми націлені за ці 4 місяці створити продукти, які будуть доступні, вільно доступні на постійній основі для всіх і надалі. Тому в нас створюється зараз цілий ряд документальних фільмів, художні фільми, наприклад, про реконструкцію кримсько-татарського весільного обряду, книги, настільні ігри для дітей, пазли з вивчення там про діячів кримсько-татарських відомих, артбук, той же альбом музичний, ті ж самі виставка в Кримському домі, вона відкриється в жовтні, але її планують експозицію тривати не менше, ніж рік. То вона буде відкрита ще рік і можна буде подивитися всім. Тобто ми хочемо, щоб всі наші продукти були доступні в інтернеті, ті, які оцифровані, будуть поширюватися книги через бібліотеки, і Українському інституту, Кримському дому будуть передані. Кримська родина, громадська організація, є партнером нашого проекту, і вони створюють книги і пазли для дітей. І мобільний додаток з вивчення кримсько-татарської мови. Тобто все це буде існувати надалі на тих майданчиках, для яких воно створено. Зрозуміло, це насправді цікаво, а ми з вами вже говорили, пані Світлано, щодо, власне, простору і віртуального простору, і коли, наприклад, пригощають кавою, як ви розповіли під час однієї з активностей, це коли оцей світ віртуальний для когось, да, який хтось бачив тільки там у відео, там, може, там на фото, він зустрічається з власними смаковими відчуттями, рецепторами, да, і, власне, так найкраще запам'ятовується. Але якщо говорити про є в нас слух, є в нас зір, є в нас відчуття, які ми можемо щось на дотик, да, відчути, власне, і є що послухати. Щодо слуху, я зрозумів, це будуть пісні, які ми зможемо почути і побачити. Щодо смаку, ви так само так розповіли, да? Щодо того, що ми зможемо... давайте так, що ми зможемо побачити, крім власне виставки? У нас буде 2 виставки, одна в музеї Гончара, інша в Кримському домі. У нас будуть ціла серія фільмів документальних і художні, 3 книги, 2 дитячих і 1 артбук для презентації кримсько-татарської культури. Також це те, що ми можемо. Також ми можемо проїхати по Чумацькому шляху. Маршрут – це новий туристичний маршрут, який ми проклали. І, до речі, тобто це не
просто так, це не просто разова акція, то ви хочете зробити з цього туристичний маршрут, щоб люди їздили. Ми його вже ініціювали, ми його проклали, ми встановили по маршруту в 6 містах пам'ятні знаки, це такі великі камені по 2 тонни кожен, з табличкою «Чумацький шлях» і написом з 15-19 сторіччі тут проходив шлях чумаків, який поєднував Україну, материкову Україну, півострів Крим, український і кримсько-татарський народи. Тобто це про єдність. І ми 6-й камінь встановили на пропускному пункті Каланчак. Хто буде їхати, буде бачити, прямо на самому КП. Тобто цей маршрут, і ми про нього говоримо, ми про нього зняли документальний фільм, ми познайомилися з містянами на містах, кожен чекає. Кожне місто сказало, що ми мусимо це продовжувати і не залишити. В Каховці ініціювали фестиваль, прям створили фестиваль як щорічну акцію, і ми плануємо на наступний рік продовжити. І, звичайно, ми будемо залучати і туристичні агенції, інформувати. Тим більше, що зараз розвивається внутрішній туризм. А це маршрут від Києва до Криму по Дніпру. Там красиві місця, дуже красиві. Зрозуміло, дякую вам. Світлана Ляховець, співкоординаторка проєкту «Шлях ЙОЛ», який підтриманий Українським культурним фондом, була на скайп-зв'язку зі студії Радіо Крим Реалії. Дякую вам, пані Світлано. А ми продовжуємо нашу програму і повернемося до цієї теми за кілька секунд. Крим Реалії. Вся інформація про Крим та для кримчан на нашому сайті. Підписуйся на Крим Реалії в соціальних мережах. Ну і продовжуємо програму «Кримські питання». З вами Олександр Ренковський. Нагадаю, що нас можна слухати на території майже всього Криму на частоті 648 АМ. Сьогодні говоримо про проект «Шлях ЙОЛ», який розповідає українцям про історію і культуру кримських татар. І, власне, у першій частині нашої програми ми говорили з Світланою Ляховець. Вона є співкоординаторкою проекту, вона є українським мистецтвознавцем. І вона розповідала, яким чином, власне, цей проект може розповісти і дозволити українцям краще дізнатися про історію, про культуру і про сьогодення, насправді, кримських татар. Але очевидно, що ця розповідь і наша розмова сьогодні була б неповною, якби ми не запросили би істориків до цієї розмови, оскільки історія, власне її трактування, воно дуже часто має вплив на сьогодення. Особливо, якщо до такого впливу вдаються ті люди, які мають якусь мету на своєму шляху і використовують історію для того, щоб, знаєте, може часто густо буває так. От якщо ми візьмемо сусідню Росію, то і там історію просто за оцінками багатьох справжніх істориків поставили, знаєте, як таку службову науку, навіть не науку, якесь прикладне, я не знаю, прикладний якийсь, такий інструмент для того, щоб обґрунтовувати зазіхання Росії на території інших країн. Власне, як це і відбувалося з Кримом у 2014 році. Далі будемо говорити з кримським істориком, консультантом проєкту «Шлях ЙОЛ» Гульнарою Абдулаєвою. Пані Гульнара, вітаю вас. Доброго дня. Сьогодні ми говоримо, власне, про цей проєкт. «Шлях ЙОЛ», і вас залучили до цього проєкту як консультанта. І мені б хотілося дізнатися від вас, власне, які завдання зараз стоять перед істориками, перед українськими, кримсько-татарськими істориками щодо історії Криму, щодо популяризації цієї історії, щодо того, щоб донести правду до української насамперед аудиторії? Конечно же, здесь нужно говорить о том, что, к сожалению, у нас еще очень много белых пятен в истории, которые, как вы уже говорили, как российские историки, это больше не российские историки, а все-таки писатели истории исказили и настолько принесли такие создали стереотипы по отношению вообще к общей истории взаимоотношений и крымских татар, и украинцев, что действительно историкам было сложно, наверное, разобраться еще
в 90-х, в начале 2000-х годов. К счастью, сейчас становятся доступными больше документы, и больше есть возможности архивы, первоисточники, и уже как-то больше вот эта канва выстраивается. И действительно вот от этой шелухи, которую нам навязывали на протяжении долгого времени, долгого периода, мы постепенно избавляемся. Но тем не менее, как бы там на самом деле вот тот период, он был настолько, как сказать, он подавляющим был, что настолько смогли информацию через учебники, через пособия, через литературу, негативную информацию настолько просочить, настолько как бы вот внедрить, что сегодня вот мы сталкиваемся с тем, что, ну вот, крымские татары, а кто такие крымские татары вообще, да, там, ну, любого спросить сегодня на материковой Украине, обычного гражданина, ну, скажет, ну, там, с Золотой Орды пришли. Ну, вот, в общем-то, такие стереотипы до сих пор, к сожалению, бытуют. И сейчас стоит главная задача вот в этом же проекте ЕО о том, чтобы разбить эти стереотипы и, наконец-то, сказать, кто такие крымские татары, что они себя представляют, правда ли то, что Крым – это их этническая территория, да, на которой они родились как народ, и какие вообще были взаимоотношения с соседями-украинцами. Ну, я думаю, что, конечно же, этот проект ЕО, он должен был родиться еще раньше, лет на 10 как минимум раньше, но случилось так, как случилось, слава богу, что он сейчас у нас есть, и здесь можно реализовать не только вот ту идею, да, которую вот можно донести, вот именно заполнить вот эти все белые пятна, но и показать, насколько наши народы были сильны, когда они были в союзах, когда они были в дружеских отношениях, потому что ну, нельзя сказать, конечно, что все было так гладко и безукоризненно. Конечно же, были, например, там определенные случаи, когда военные конфликты были, но тем не менее, как бы там ни было, а все равно военное дело, политика, культура, быт объединяли соседей крымских татар и украинцев. Я нагадаю, Гульнара Абдулаєва, кримський історик і консультант проєкту «Шлях ЄО», зараз з нами на телефонному зв'язку зі студії радіо Крим Реалії. Сьогодні у програмі «Кримське питання» ми говоримо, власне, про цей проєкт «Шлях ЄО». Гульнара, а таке запитання, на вашу думку, чи які ви маєте інструменти, як історик у цьому проєкті для того, щоб оце робити? Ну, очевидно, оскільки все ж таки, знаєте, культурний проєкт, ну, в сенсі мистецький проєкт, да, це може трохи одно, а от розмова історика з аудиторією, це може трохи інше все ж таки. Ну, здесь, конечно же, идет больше популяризация истории. Конечно же, здесь уже делаешь акцент на том, что ты не пишешь каким-то академическим языком, а более доступным языком, чтобы заинтересовать, как на самом деле было. Ведь история, она же действительно такая наука, когда ее можно сделать нудной и неинтересной, когда, ну, она никого не будет интересовать, или же сделать ее интересной, наоборот, и как бы увлекающей. Потому что на самом деле есть такие, например, события, да, в историческом пласте, о которых вообще никто никогда не слышал, оно настолько интересное и уникальное. И поэтому в данном случае здесь уже, конечно, вот этот инструментарий такой академичности уже откладываешь в сторону, а больше делаешь акцент на популяризации, на доступности, чтобы людям было интересно. А як саме ви це будете робити? Це документальні фільми, це книги, це, я не знаю, мультики, це, ну, якісь плакати, малюнки. От що це буде? Но в первую очередь донести, как уже говорила Светлана, до меня будет выставка, через выставку, которая будет находиться в Крымском доме, вот, например, зал государственности. Когда человек туда попадает, он будет уже наглядно видеть, он будет себя вот ощущать в той государственности, которая была у крымских татар, что такое крымское ханство, что это совершенно было не страшное такое, вот как писали очень многие российские историки, что такое разбойничье гнездо под крылом Османской империи. Конечно же, вот здесь мы будем развенчивать все эти стереотипы, эти мифы и показывать на самом деле, насколько была культура, насколько была вот именно в религиозном, в культурном плане, насколько духовная была составляющая, и в экономическом даже плане.
Поэтому здесь важно то, чтобы человек, который пойдет на эту выставку, он окунулся в прошлое, он посмотрел, какие были события, что было, прошел сквозь века, попал в зал образования, посмотрел, насколько были образованы, например, крымские татары, например, в Средневековье, в новое время и тому подобное. Окунуться в ту же религию, посмотреть, что ислам это не настолько страшная религия, как сегодня, да, нам ее пропагандируют, и как это все развивалось в Крымском ханстве, как жили христиане, иудеи в Крымском ханстве, насколько была толерантная политика. Все это хотелось бы показать через эту выставку. Это как бы один из составляющих. Конечно же, то, что говорила Светлана, это будут и книги, это будет и артбук, это будет и прикладное искусство. И было бы, конечно, замечательно, чтобы люди приходили, они не только визуально это увидели, пощупали, потрогали, ощутили на себе, и чтобы они вот окунулись в эту атмосферу. Через все это, конечно же, и это проект не на 1 год, этот проект будет развиваться и в дальнейшем. И поэтому, конечно же, мы планируем, что здесь будут и выпускаться и книги. Опять-таки, то, что это будет популярная такая литература. Возможно, что это будет даже вот через как раз-таки и документальный, и художественный фильм. Это будет продолжение всего этого. То есть будет это развиваться, и вот здесь будет красной нитью именно проходить не только там культура, история крымских татар, но еще и, конечно же, вот то, что нас связывает с материковой Украиной. Угу. Гульнара Абдулаєва, кримський історик і консультантка проєкту «Шлях ЙОЛ» з нами на телефонному зв'язку. Ми сьогодні говоримо про цей проєкт «Шлях ЙОЛ». І, власне, ви говорили про те, що зараз є для істориків є можливість знайомитися з новими документами. Але якщо говорити про історію, власне, Криму і Кримського ханства, і історію кримсько-татарського народу, чи зараз є доступ у науковців, власне, до архівних документів? І де вони зараз, всі, переважна більшість документів щодо історії кримських татар, зараз вони перебувають? Ну, мы, конечно, могли бы сказать первым делом, это, конечно же, Турция, это Польша, это Украина. Есть татарский отдел в архивах, где можно кое-какие документы, в принципе, сохранились здесь, на материковой Украине. В принципе, это даже достаточно неплохой пласт тех документов, которые сохранились. К сожалению, у нас нет доступа сегодня в архив древних актов России, потому что, так как известно, что мы сейчас находимся в таком состоянии войны с соседним государством, и естественно, что мы не можем, доступ у нас сегодня ограничен к этим архивным документам. К тому же мы помним, что была первая оккупация Крымского ханства в 1783 году, и вот как раз-таки с этого периода очень много документов либо уничтожались, а я верю, что все-таки они менее уничтожались, а больше вывозились, и они действительно хранятся сегодня в загашниках вот тех самых российских архивах. Может быть, когда-нибудь мы все-таки сможем получить доступ, но тем не менее это огромный пласт, и мы даже не знаем, в каких количествах это было все вывезено, потому что и еще и в XIX веке, и в 30-х годах XIX века проходила такая акция изымания книг и документов из семей крымских татар. То есть это полностью все готовилось к тому, чтобы люди утратили свою историю, не знали своего прошлого, не знали своего настоящего, да, как когда-то говорил